У Дніпропетровську пройде всеукраїнський фестиваль «Пісні, народжені в АТО». До 20 квітня на сторінці у Фейсбук прийматимуть заявки від усіх бажаючих узяти участь у конкурсі. За допомогою зіркового журі протягом місяця визначать найкращих авторів, які зможуть представити свої пісні на фінальному концерті у травні. Також твори всіх учасників відбору представлять на окремому сайті. Планується, що фестиваль стане традиційним і проходитиме щорічно. Не плач, моя мамо, благаю, не плач, ми повернемось з цієї війни. За поддержкой и инициативой главы Днепропетровской администрации Валентины Резниченко в Днепропетровской области 21 мая будет проходить фестиваль авторской песни «Пісні, народжені в АТО». В рамках этого фестиваля мы хотели бы представить 20-25 народных исполнителей, которые покажут нам и расскажут об АТО, написанных своих песнях. Критерий главное – это участник АТО, его личный текст и по возможности желательно его личное исполнение под любой музыкальный инструмент. В Фейсбуке уже создана страница «Песни, рожденные в АТО». Там можно будет оставлять заявки для участия в конкурсе. И там же есть ссылка на специально созданный сайт, в котором есть форма заявки онлайн.